На сьогоднішньому засіданні виконкому Грибалівської селищної ради голова селищної ради дав розпорядження про створення організаційного комітету в 23-му році на вшанування пам'яті видатної постаті нашої громади Василя Мудрого, уродженця села Вікно. Нашому музею присвячений стенд йому. Це видатний громадсько-політичний діяч, голова найвідомішої української партії, голова парламентської групи української в польському сеймі, і взагалі він був віце-маршалом польського сейму. Ініціатор польсько-українського порозуміння в 1935 році. В Польщі видана ось така книга, можете уявити, 740 сторінок біографії цієї видатної людини. В Україні тільки зараз починають з'являтися статті, присвячені діяльності Василя Мудрого, а також захищені вже дві кандидатських дисертації з історії, з політології, присвячені цій особі. І наша громада в березні 2023 року запрошує науковців, краєзнавців вшанувати пам'ять нашого видатного земляка. Наша громада має чим пишатися видатними людьми нашої громади. Ми вже вшановували земляків із Зеленого, з Красного. А зараз, на 23-й рік, ми будемо вшановувати пам'ять нашого видатного діяча Мудрого, який родом є із села Вікно, нашої Грибалівської громади. Василь Мудрий був засновником Українського таємного університету, коли польська влада заборонила українцям отримувати вищу освіту. Він також був вже під час Другої світової війни, ось на цій фотографії, Василь Мудрий і отець Іван Гринюх. Він був учасником установчих зборів Української головної визвольної ради. Минулого року була річниця якраз Кирила Осьмака, це був голова Української головної визвольної ради, він сам був з Надніпрянщини. Ну а наступного року ми будемо вшановувати ювілей Василя Мудрого, який був першим заступником Осьмака на цій посаді. Ну, щоб в хатах не лишалися ці образи, забираємо. Бачите, вони такі, якоїсь художньої цінності не мають, це в основному на папері, але бідні люди по своїх грошах на ярмарках купували, щоб в кожній хаті був образ, було до чого молитися. Ця кімната присвячена власне власникам нашого села і навколишніх земель, родині Федоровичів. Іван Федорович – перший тернопільський парламентар. Тобто історія тернопільського парламентаризму починається з нашого Івана Федоровича. В 1848 році весна народів, цісар дає розпорядження про створення Ради держави, це перший парламент Австрійської імперії, і, власне, депутатом від Тернополя був обраний Іван Федорович. Далі його син Володислав Федорович, він був обраний в палату вельмож чи в палату панів австрійського парламенту, і донька Володислава Федоровича, Кароліна, Іванна Кароліна Федорович. Ми тут можна ознайомитися на стендах видатні постаті, які відвідували маєток Федоровичів. Це цвіт української нації, поети, художники, літературознавці, політичні діячі, релігійні діячі. Ну і от на цьому стенді це лист Владислава Федоровича до Івана Франка, коли він запрошує його приїхати до Вікна, попрацювати над архівом його батька. Ну і просить дати телеграму в Грималів за два дні раніше, щоб він, Владислав Федорович, відправив коні на першу, найближчу залізничну станцію, це в Бірки. В Великих Бірках була найближча до нашої станції. В Грималіві ще не було коні. Цей належить громаді. Приїхав в департамент культури. А чи у вас є статус якийсь музею? Кажу, а навіщо? Ну, щоб ми от під департамент культури. Кажу, ні, у нас тут громада, кажу, опікується, зроблено за спільні гроші громади і гранту. Нас це задовільняє. Щоб звіти не писати, знаєте, все, то що відразу почнуть. Ага. Фонди чи зберігають? Так, так. Так, як гості приїхали до нас, ми вам екскурсію провели і до побачення.
Ця кімната присвячена, власне, перебуванню Івана Франка в нашому селі. Він був двічі. Нещодавно з архіву рукописного відділу, вірніше, Інституту літератури Академії наук з Києва мені прислали копію. Це не угода, це така джентльменська домовленість між Володиславом Федоровичем і Іваном Франком, як має виглядати, оформитися, вірніше, відносини Франка і Федоровича під час роботи над книгою «Життя Івана Федоровича та його час». Пан Франко зобов'язується словом почтивої людини не зловживати ніде довірою, яку я йому виявив, відкривши родинний архів, і обіцяє, що те, що, про що довідався, ніде без мого відома й дозволу не використає. Іван Франко виявився непочтивою особою, тому що всі ті матеріали, з якими він ознайомився, він використав в своїх громадських, в економічних працях, громадська суспільних працях, які надрукував якраз на матеріалі, який використав в архіві Федоровича. Ну і він не дотримався термінів. Робота мала бути здана за півроку, дві частини. Іван Федорович в 83-му році не здав роботу до друку, хоча це було обумовлено. Праця вийшла, перша частина наступного 84-го року, ну а друга частина так була і не дописана. Власне, розійшлися Федорович і Франко, але Федорович надалі продовжував підтримувати матеріально Івана Франка. Ну, він розумів, що людина творча, всякі бувають такі зриви, тим більше дуже важко заставити людину творчу, романтика, копирсатися в архівних справах, про що Іван Франко писав до Михайла Драгоманова, що він через силу заставляє себе працювати над нецікавою його роботою, але мусить, тому що Федорович платить йому, а Іван Франко не мав ні власної квартири, ні постійної роботи. І в його батька Івана Федоровича і у Володислава була одна проблема, чим зайняти селян зимою. Селяни працювали на землі від весни до осені, наступала зима, от як зараз або пізня осінь, короткий день, не було куди себе діти, починали пиячити. І після 48-го року в Австрійській імперії селянам наділили землю, і, на жаль, була якась, ну, скажімо так, велика частина селян, які за горілку влазили в борги, заставляли землю, заставляли хату, ну, це була біда. І Володислав Федорович вирішив зайняти селян зимою. Потрібно дати ремесла. А для того, щоб дати ремесла, треба навчити цим ремеслам. І от він заснував 4 художньо-ремісничі школи. Це в сусідньому селі Товсте він заснував Ковальську школу, Колодійську школу і Гончарну школу. А у нас в селі Вікно заснував Килимарську школу. Ну і, власне, почалася історія славнозвісних віконських килимів. Тут ви бачите копії, тому що всі килими, які були в колекції Володислава Федоровича, були спалені росіянами, п'яними російськими солдатами в 1917 році. Разом з колекцією килимів пропала колекція порцеляни, колекція образотворчих творів. Було понад 300 картин західноєвропейських художників і величезний архів. Нам вдалося по музеях попросити, в музеях Польщі і України попросити зняти копії. Отак виглядали віконські килими. Майже всі магнати Галичини і Східної, і Західної Галичини вважали за, ну, якимсь, знаю, мати килим віконської килимарні в себе вдома. Килими і на підлогу, і на стіни. От, і були так само такі подарункові килими, як ось цей, наприклад, який подарували. В таких килимах навіть є номер або дата. От на цьому, наприклад, є номер 72-й килим. Цей майстер зробив 72-й килим. Ну і килим був зроблений в 1893 році. Федоровичів було велике зібрання порцеляни. Зокрема, німецька порцеляна, яка цінувалася в Європі. Ну, в принципі, німці розкрили таємницю китайської порцеляни і вперше август 3 біля Дрездена почав виготовляти європейську німецьку порцеляну. І оцей папуга, славетний папуга, це месенський
фарфор. Це єдине, що залишилося від колекції Федоровича. Бачите, він втратив одне крило, втратив під час пожежі, коли російські солдати 100 років тому, в 1917 році, спалили і пограбували маєтки. Цей зал ми називаємо зал «Голки і нитки». Тут зібрані, власне, картини по селянських хатах. Люди не мали змоги купити якісь дороговартісні картини. І не було тоді ниток, і не було тоді таких схем. Зараз на базарі можна купити 100 відтінків одного кольору. А раніше, от, наприклад, як на цій картині, пороли шаліки, шапки, светри, щоб добути ті кольорові нитки. От, і вишивали. От тут така картина «Сільський краєвид» коло церкви. Ну, квіти. І є тематичні. В кожній хаті майже були вишивки. Це чаша і Євангеліє. От як там бачите, велика, менша картина. От там вони. І хрест. Тобто майже по всіх хатах. Виставка одної вишивки. Це хреста і чаша з Євангелія. Ну, відповідно, оформлена буде. Тут представлені вишивки, в основному це геометричний узор, різні техніки. Тут, наприклад, низинка, далі хрестик, на тій стороні гладь. Ну і рушники формуємо, місця нема, але я думаю, ми сформуємо окрему експозицію рушників, які на Великдень. Накривають кошики, коли несуться діти до церкви. Крайки, які можна зробити на цьому станку. Це такі зразки. І невеличкий ткацький станочок шириною 30 см. Зараз він не заряджений, бо нема ниток для основи. Така от дефіцит такий в Україні зараз знайти.